наша бродівчанка Наталія Чорній потребує нашої з вами допомоги. Уже півроку вона бореться зі страшним недугом – рак підшлункової залози. Зараз проходить черговий курс хіміотерапії у Львівському обласному онкодиспансері. Лікування потребує значних витрат, яких у сім'ї майже не залишилось. До вашої уваги номер картки – на ім'я Григорія Івановича Чорнія, чоловіка 40-річної Наталії. 51-68-74-23, 51-09-81-28. Повторюю ще раз, 51-68-74-23, 51-09-81-28. Кожен, перерахуйте, будь ласка, хто скільки може. І це буде неабиякою підтримкою та допомогою Наталії Чорній.